Мої вітання, кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події четверга, 22 серпня, в студії Оксана Страмнова. О 10-й годині у Великій залі міськвиконкому розпочалася 30-та сесія Херсонської міськради 7-го скликання. Там знаходиться наша кореспондентка Аліна Макляк, вона з нами на зв'язку. Аліно, які питання вже були розглянуті? На початку були кадрові ротації, депутати перейшли з одних комісій до інших. Варто зазначити, що за дві години роботи двічі в сесійній залі зникало світло. Так, 38 із 43 присутніх депутатів вже проголосували за затвердження звіту про виконання міського бюджету за перше півріччя 2019 року. Жваво обговорювали зміни до бюджету цього року. Наразі із 120 питань порядку денного вже встигли розглянути 30. Спостерігаємо за сесією далі. Будемо чекати на розгляд усіх питань. Це була наша кореспондентка Аліна Макляк, яка зараз знаходиться в великій залі міськради, де триває сесія. Сюжет дивіться у наступних випусках новин. Батл із сучасних видів танцю проходить у Антонівці. 300 танцюристів з 3 до 20 років показують свої таланти перед глядачами. Танцювальний форум продовжиться до 19-ї години, а зараз про нього коротко. Ходжу теж майже 2 роки, і мені подобається робити різні трюки, гімнастикою займатися і хореа, ну і танцями. І ще в мене була така історія, що я не могла не зробити колесо, не сісти на шпагат, я нічого не могла зробити. Заради, ну, мені мої тренери допомогли, і в мене все вийшло, бо вони мене підтримували, як і батьки. Повний сюжет Олени Протопопової дивіться у наступних випусках новин. У приміщенні громадсько-політичного хабу Херсонщини відкрилася виставка херсонського фотокореспондента Олександра Корнякова «Ціна незалежності. Херсонщина». Там побувала наша кореспондентка Оксана Хлєбос. Вона готує матеріал до ефіру, а зараз про це коротко. За 5-7 років моєї роботи приблизно зняв десятки тисяч фото і тисячі зберігаються на комп'ютері. Услові цієї виставки було підібрати роботи в період з 2013 року до сьогоднішнього дня. Цей період, період гідності, да, постмайданного періоду, ну, і ці фото саме зібрані на цій виставці. Взагалі 64 світлини. Саме на цьому фото зображено хлопця, я не знаю, як його прізвище. Це боєць батальйону Херсон. Цей саме день ми зустрічали їх з полону. І от один із тих, кого ми зустрічали, це оцей хлопець, якого, мабуть, зустрічають, може, дівчина, може, сестри. І, ну, вийшов взагалі такий емоційний кадр. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А о 17-й зустрічайте у цій студії мою колегу Ганну Коробову. Гарного дня та чудового настрою!